Вітаю вас знову на Захід 20 конференції по просуванню на західних ринках. Наступний доповідач, спікер Андрій Тимошенко із SEO Profi, Head of SEO. І привіт. Привіт. І ми всіх питаємо, хто де знаходиться, ти де знаходишся. Я в Києві. Був, є, буду. Я тут. Красава, красава. І тема нашого докладу – це стратегії мінімізації ризиків для молодих сайтів у висококонкурентних нішах. Я би зразу починав, з задоволенням запишу всі питання і задам тобі їх. Добре? Так, добре. Давай розшаримо екран. Тепер треба зробити, щоб весь слайд було видно. Дан. І... Good, let's go. Так, отже, стратегія мінімізації ризиків для молодих сайтів у висококонкурентних нішах. Про що ми сьогодні поговоримо? По-перше, про основні причини, чому взагалі сайт може не рости. Мова йде про нові сайти, які заходять у ті ніші, які вже досить нагріті або взагалі перегріті. Де можна зробити помилки і... Виходячи з цього, де треба приділити більше уваги, щоб ці помилки не зробити. Як завчасно враховувати ризики, запобігати цих помилок, і продемонструю декілька кейсів по цим пунктам. Отже, які основні причини, чому сайт може не рости? По-перше, це малоунікальний контент. Неінформативний або погано оптимізований контент. Слабкі посилання, помилки у стратегії посилань, погана технічна оптимізація, занадто перегріта ніша, короткі терміни та малі бюджети. Тут не дарма воно все перераховане через кому, бо якщо ніша висококонкурентна, але в нас є достатньо бюджету і достатньо часу, щоб у нас з'явився там якийсь результат, то це ок. Да? Але якщо не врахувати конкурентність і почати просуватися з малими бюджетами, то, звичайно, можна прогоріти на цьому. І загальні помилки стратегії просування, коли просто починаємо не з тих цільових кластерів, які потрібно було б, та інше. Треба зробити сайт для запуску проєкту? Швидко та якісно з урахуванням найкращих SEO-практик? Звертайтесь до AppKong. Кастомні сайти під будь-які задачі. Розробники, які говорять людською мовою, шарять у SEO, мають досвід у створенні афілієйт-сайтів та продуктів під ключ. Спеціальні умови для глядачів на захід. Введіть код «Я від Віті» та отримай знижку 15%. Cost Effective SEO Strong. Замов сайти у AppKong. Заповнюйте заявку на сайті appkong.com. Отже, мало унікальний контент. Один неприємний факт. Іноді сервіси перевірки унікальності текстів нас, так би мовити, обманюють. Тобто, припустимо, уявимо таку ситуацію. Ви користуєтесь якимось сервісом, до якого ви звикли, у вас на ньому побудований, по суті, бізнес-процес, через цей сервіс перевіряють тексти ваші копірайтери і так далі, і він вам показує, що все ок. Копірайтер, який пише текст, чи, наприклад, ви його генеруєте, він теж думає, що все ок, він робить рерайти, бачить, що ці рерайти унікальні, що все добре, але реальна картина може трохи відрізнятись. Навіть не трохи, а дуже сильно. Ось порівняння з реального кейсу, коли один і той самий текст, звісно, тут виключен сам сайт з цього списку, тобто один сервіс показує, що унікальність дуже висока, майже 100%, але виявляється при більш детальній перевірці іншим сервісом, що цей текст взагалі зовсім не унікальний. Тобто, да, у вас може бути побудований процес, у вас може вже багато бути текстів на сайті, але якщо ви використовуєте якийсь один, наприклад, сервіс, і він вам показує, що все ок, ви зрозумієте, що все далеко не ок, тільки коли пройде певний час, і ви побачите, що, блін, ви начебто все робите правильно, начебто все окей, але
ваш сайт не зростає, починаєте перепровіряти і бачите, наприклад, виявляєте цю проблему. В цій проблемі є ще декілька додаткових проблем. Наприклад, якщо ви працювали до цього з копірайтером, який знаходиться в вашій команді, і він привик вже працювати, да, іноді певним чином привик працювати, іноді це змушує вас змінювати процес роботи з цим копірайтером, бо виявляється, наприклад, що він робить досить неякісний рерайт, і іноді це призводить до того, що взагалі цього копірайтера треба буде змінювати. Також проблемою є, коли один і той самий райтер пише багато текстів для одного сайту або під певний кластер, якщо, наприклад, ми кажемо про e-commerce, про якусь там велику категорію. І ці тексти при перевірці сервісу показують, наприклад, 100% унікальність, але насправді ці тексти не унікальні по відношенню один до одного. І багато хто цю перевірку не робить. І виявляє проблеми вже тоді, коли ці тексти вилиті, сторінки проіндексовані, і вже постфактум через проіндексовані сторінки сервіси починають показувати, що з цими текстами щось не ок. До речі, так іноді можна навіть палити якісь PBN-и, коли на них пишуть тексти одні ті самі райтери, вони часто рерайтять якби самі себе, і в звіті по неунікальним шматкам тексту ви можете побачити, якщо ви вже знайшли якийсь один PBN, ви можете по цим текстам в принципі спалити цілу пачку сайтів, тому що там писала одна і та ж людина, і вона рерайтила сама себе. Отже, які рішення, щоб не потрапляти в такі ситуації? По-перше, треба завжди використовувати декілька сервісів перевірки унікальності текстів. І завжди відштовхуватись від найгіршої оцінки. Тобто, якщо один сервіс показує 90, інший 20, то треба це сприймати як 20 і перевірити ще руками, чи це дійсно так. Але в більшості випадків по тексту дійсно будуть проблеми, тому відштовхуватись від песимістичної оцінки сервісів і рерайтити ці тексти. Друге, це не складати всі яйця в один кош, мати декількох райтерів для одного сайту, щоб, бо це навіть просто людський фактор. Тобто райтер сам може думати, що він пише все ок, використовувати якісь свої заїджені фрази чи заїджені слова, і якщо він пише досить багато текстів на один сайт, чи це взагалі райтер під проект, то з часом можуть випливати проблеми. Також перевіряти, звісно, тексти на унікальність по відношенню один до одного до публікації на сайті. Тобто мати це як процес. Особливо це стосується текстів, які ви замовляєте великими якимось паками, а також тексти, які ви, наприклад, якщо ви використовуєте якісь сервіси по генеруванню текстів з штучним інтелектом, то вони іноді теж, якщо ви генеруєте постійно на одну ту саму якусь тему чи під один плюс-мінус схожий кластер, ці сервіси також можуть давати неунікальний контент вже по відношенню до того контенту, який вони надавали вам раніше. Ну і також регулярно перевіряти вже опубліковані тексти і мати цей у вигляді чіткого періодичного процесу. Треба, щоб на вашому сайті також був DMCA, бо тексти можуть парситись, їх можуть вручну вас забирати, особливо, якщо ви вже почали отримувати якусь видимість по ключам. Тому процес весь час перевіряти тексти та рерайти їх, вона насправді для сайту добре.
Цікавить стратегія лінкбілдингу під нові ринки? Backlinkers – не просто будь-які лінки, а посилання, які вам насправді потрібні. Був негативний досвід лінкбілдингу та не хочете ризикувати повторно? Взагалі новий сайт і важливо побудувати максимально природну та безпечну стратегію, обмежені в ресурсах та часі? Є виділений бюджет, який потрібно ефективно спланувати? Всі ці проблеми вирішить Backlinkers. Залишайте заявку прямо зараз. backlinkers.net/ua. Неінформативний або погано оптимізований контент. Ну, в принципі, тут проблема може бути ще на уровні, на рівні SEO-спеціаліста, який просто дає погані ТЗ, вони не є досить чіткі і там не прописані всі нюанси, які треба враховувати райтеру. Може бути поганий райтер, це теж варіант, особливо якщо ви працюєте з людьми, які не знаходяться безпосередньо в вашій команді, а ви, наприклад, замовляєте ці тексти на Upwork'і. Часто буває, що ви навіть не зрозумієте, ви думаєте, що ви замовляєте тексти однієї тієї ж самої людини, але по факту це за цією людиною може бути приховане таке агентство-прокладка, або, наприклад, ця людина може спочатку видавати вам власні тексти, щоб вас визвати вас довіру, а потім почати ці тексти генерувати. І якщо ви там спочатку перевіряли, впевнилися, що з цими текстами все ок, і потім вже почали так їх перевіряти вибірково, ви можете пропустити досить багато трешових текстів, і людина може вас підвести, особливо якщо це підбурж, ви шукаєте нейтіва, ви з цією людиною, по суті, не знайомі, це просто там картинка, да, на аватарці. Тому тут треба бути досить обережним. Ще буває, що текст недооптимізовується після публікації на сайті. Чому це потрібно робити, навіть якщо ви робите якісні ТЗ, тому що часто, ну, коли ви робите ТЗ, ви опираєтесь на ту семантику, яку ви зібрали через різні онлайн-сервіси, по факту. Але багато семантики не враховується, і тут краще, коли ви вже почали отримувати певну видимість по новій сторінці, краще заходити в Search Console, також дооптимізовувати тексти по ньому. Плюс не забувайте, що ваші конкуренти, скоріш за все, не стоять на місці, теж доробляють ваші тексти. І якщо, наприклад, ви виливали текст, який по всім параметрам задовільняв і був краще, ніж той, що був на той момент часу у конкурентів, то там через декілька кварталів це вже може змінитися, тому переглядати цю історію треба обов'язково. Ну і недоліки по структурі, коли це, в принципі, відноситься частково до першого пункту про погане ТЗ, це коли ми даємо занадто багато маневрів для райтера написати щось не те. Тобто ми даємо якісь загальні ТЗ, даємо загальні ключі, і райтер вже пише те, що він пише, краще структуру опрацьовувати досить так конкретно. Тобто, які є рішення? По-перше, мати чіткий гайдлайн по тому, як збирається система семантики і ставиться ТЗ на сторінку на текст. Це про пункт про СОшника. Різні СОшники навіть приблизно одного рівня можуть робити це по-різному, в них може бути різний досвід, залежно від того, в яких компаніях вони працювали до цього. Тому якщо ви впевнені, що щось потрібно робити саме так, у вас повинні бути ТЗ. Шаблони ТЗ, і повинен чітко бути вистроєний процес саме ці з'ясні семантика плюс ТЗ, бо ТЗ на текст робиться на основі семантики. Якщо вона погано зібрана, то знову ж таки це видається не досить якісне ТЗ. Буває проблема, що спеціалісту просто не дають достатньо часу, навіть якщо він має всі інструменти на те, щоб зробити нормальне ТЗ. Його, наприклад, просять зробити 20 ТЗ там, в якийсь стислий срок, і звісно, що в такому випадку він не зможе пропрацювати їх якісно. Навіть якщо він це вміє і, в принципі, хоче це зробити, він може бути просто
штучно лімітований, да, по часу, наприклад. Тобто я рекомендую закладати від години до трьох, іноді навіть чотирьох, якщо ми говоримо про структуру сторінки дуже великою по об'єму контенту. В середньому це десь година, півтори, якщо ми кажемо про ТЗ, такі досить стандартні. І тоді, якщо у вас є гайдлайни і сошник вас навчений, то з ТЗ проблем не буде. Тобто з цього випливає третій пункт, ставити ТЗ тільки після якісного пропрацювання семантичного ядра, кластеризації та чіткого розуміння структури сайту. Також треба завжди пропрацьовувати структуру заголовків тексту і не віддавати це на розсуд копірайтера. Це якщо ми говоримо про SEO-сторінки, бо можуть бути там сторінки з товарами по e-commerce, там, в принципі, трошки інший підхід. І дооптимізовувати ці сторінки за допомогою сервісів різноманітних, наприклад, Surfer SEO. Він досить добре працює для підсказок по LSI-ключам та непогано може скоригувати ТТЗ, яке ви зробили, наприклад, після того, як ви зібралися в семантику. Тобто він аналізує топ і видає вам рішення з приводу того, які ключі треба більш часто використовувати, менш часто, по яким ключам у вас СОК і так далі. В принципі, за нашим досвідом, після використання рекомендацій по цьому сервісу, сторінки досить непогано ростуть. Тобто він дійсно працює, і я, якщо хтось ще не користується, я рекомендую досить якісний сервіс, і він покращує дійсно роботу. Коли все робиться правильно, то, в принципі, результат є. Тут я хочу показати кейс, де ми вивели сайт у топ трохи більше, ніж за рік. Одразу скажу, що домен був новий, це не якийсь дроп, це не якийсь домен, який до цього дуже довго відстоювався, це дійсно молодий домен. Але ми там дуже сильно заморочились по текстах, і це дало результат, бо кожна сторінка пророблялася досить детально. Тобто, що було зроблено? До активного старту була опрацьована семантика та чітко розподілена структура. Тобто, ми одразу зробили структуру, яка чітко відповідає семантичному ядру, і почали робити на ці кластери ТЗ. Для кожного ТЗ в нас робився зріз конкуренції в кожному окремому кластері та дешборди по цим кластерам. Тобто завдяки цьому ми одразу бачили і об'єми текстів у конкретному кластері, і те, які ключі використовують конкуренти у конкретному кластері, і одразу це закладало. Тобто кожне ТЗ опрацьовувалося ретельно з пропрацюванням кожного заголовку, знову ж таки на основі тих даних, які ми мали завдяки ресерчу по конкретним різним кластерам. І пропрацьовували входження ключів по сервісу surfer.seo.com. Далі, сторінки відкривалися, індексувалися степ-бай-степ. Тобто ми не робили жодних масових виливів великої кількості сторінок, щоб, наприклад, почати мати по ним якісь возраст, але навпаки, ми виливали сторінки після того, як вже їх якісно проробляли. Ретельно також перевірялась унікальність текстів і робилися рерайти, як тільки тексти ставали неунікальними. І ще один важливий момент з точки зору побудови посилань. Жодних методів побудови посилань з використанням якихось чорних методик не було. Тобто, тим не менш, ніша дуже конкурентна, геймінг-ніша, і тим не менш вдалося зробити результат. Це в більшій мірі завдяки тому, що дуже непогано пропрацьовувався контент. Як бачите, більша частина трафіку, яку отримає сайт, це трафік органічний,
Тому вважаю, що кейс досить вдалий. Тепер поговоримо про стратегії посилань і помилки в цих стратегіях. Вічна історія, коли ми там будуємо багато лінків ручних, а потім їх же самі і знімаємо або відправляємо в Дізавов. Отже, які загальні помилки, які трапляються досить часто у стратегії лінкбілдингу? По-перше, занадто багато сабмітів та ручних посилань. Тобто, часто буває так, що зробили дешборд, бачили, що у конкурентів багато силок, зрозуміли, що всі ці цифри за допомогою утріча не зробити, бо це досить дорого. І, значить, що? Значить, давайте створювати багато ручних сабмітів, посилань і так далі. Вони зараз досить погано працюють. Взагалі, погано працюють посилання, гірше працюють посилання, в яких немає переходів, і в яких є приспам по ключах в анкорах, або занадто мала їх кількість. Також достатньо часто люди от, слухають на конференціях багато інформації про побудову PBN, але роблять їх не зовсім так, як треба, але дуже хочеться. І теж багато кейсів, коли навіть білий сайт, результат навіть погіршився, коли додавали до лінк-стратегії PBN-и. Ось саме цей кейс, коли PBN роблять тільки гірше, це e-commerce проект, це не якась там сіра чи чорна ніша, це зовсім біла ніша, але команда проекту вирішила, що крім основних видів посилань, які плюс-мінус білі, буде побудована велика сітка PBN сайтів. Але коли клієнт звернувся до нас, в нього вже були досить серйозні проблеми, і ось що було виявлено. Тобто сітка, одразу скажу, була досить велика, це не 10, не 50 сайтів. Були проблеми з футпринтами, бо на більшості PBN не було навіть сховано інфу про провайдера. Проблеми були з підтримкою сайтів, вони періодично, тобто не вистачало технічного ресурсу, вони періодично блимали, причому блимали десятками, це теж досить погано для PBN-сітки. Були множинні посилання з однієї сторінки, також анкорні посилання з відверто слабких доменів і навіть скрізні анкорні посилання, тобто з кожної сторінки одним і тим самим анкором. Всі посилання з PBN, до речі, були з цієї сітки були зроблені через Redirect. Тому, якщо ви вважаєте, що можна там навалити анкорів, а потім зробити Redirect, ну, домен прокладку і все буде ок, і не буде. І досить важливо, що технічно сайт був зроблений якісно, і в принципі, якщо не враховувати PBN, то лінкбілдинг був теж досить якісним сайтом, і він мав несправедливі низькі позиції по відношенню до того, що в нього було з приводу контенту і з приводу якості посилань, от якщо не враховувати цю PBN-сітку. І врешті-решт ми вирішили, що ми будемо знімати лінки з досить великої кількості сайтів. Було знято лінки з 70% PBN, і результат ось, тобто, коли ми зняли лінки, пройшло десь півтора місяці, нам пощастило, бо якраз почався апдейт, і під час цього апдейту сайт виріс. Тобто такий достатньо очевидний кейс, тому я вирішив його показати, що часто переоцінюють PBN-и. Тобто, резюмуючи все це, що треба мати на увазі в роботі з лінками? Перше, що PBN – це не панацея, і в більшості випадків вони взагалі не потрібні. Тобто, часто я бачу, що от є e-commerce проект білий, є мільйон варіантів, як можна отримати якісні лінки, але давайте нам зробимо PBN-и, бо всі роблять PBN-и, да? І в більшості випадків вони не потрібні, часто вони
нічого не дають майже, часто вони, от як у цьому кейсі, роблять тільки гірше. Тому думайте перед тим, як взагалі потрібно воно вам в вашій ніші чи ні. Також я вважаю, що краще 10 лінок з якісних сайтів з трафіком, котрим будуть якісні переходи, ніж 100 сабмітів, половини з яких індексуються по декілька місяців. Все більше і більше лінки, з яких йде якийсь трафік, по яким переходять, вони мають все більше і більше цінність для пошукової системи. Вони дуже відрізняються від тих лінок, які просто стоять, і по ним ніхто ніколи не ходить. Тому, якщо у вас є вибір потратити трішки більше грошей, отримати ссилку з сайту, де є трафік, і де потенційно по цій ссилці можуть бути переходи, чи там, 10 менш якісних лінок, але не менш якісних сайтах, то я б радив вам робити вибір в сторону першого варіанту. Ще один важливий момент – те, що динаміка посилань не менш важлива, ніж їх якість. Часто буває, що на проєкт одразу, як тільки він стартує, молодий проєкт, одразу починають навалювати силки з тою динамікою, яка є у проєктів, які вже просуваються не один рік, і частина посилань яких взагалі не штучна, а досить природня, і СОшники намагаються повторити і штучні лінки, і природні, а природні вони повторити якісно не можуть, і через це вони роблять дуже багато штучних, які менш якісні, ніж ті, які там якийсь конкретний конкурент зміг отримати, і тобто йде погоня за кількістю тоді, коли це не треба. Тобто час ще краще зробити 10 якісних посилань, наприклад, і прокачати їх другим рівнем посилкам. Наприклад, там 10 якісних ми робимо посилань, і ще 40 ми робимо як TR2 на ці 10. Це часто буває краще, ніж якщо ми всі 50 поставимо на наш мені-сайт. Рекомендую розглядати взагалі і по білим, і по сірим проектам варіанти, коли ви будуєте посилання в декілька шарів, де на верхньому рівні у вас більш якісні сайти, на другому чи третьому рівні менш якісні, на третьому там, в принципі, можна і генеровані Web 2.0 сайти робити. Якщо зараз про другий саме рівень говоримо, то, в принципі, це теж плюс-мінус повинні бути непогані лінки. Лінкбілдинг потребує багато ресурсів, і незалежно від вашої стратегії, значна кількість посилань видаляється. Майхибодруки стає ноуфоллоу чи закривається від індексації. Внаслідок цього ваш сайт має нижчі пошукові позиції, ніж ви очікуєте. Саме тому ми створили LinkChecker Pro – інструмент для лінкбілдинг-менеджменту та аналітики, що допомагає не втратити посилання та проконтролювати їх якість. Ваші лінки будуть перевіряти щоденно, і якщо щось трапиться з цінними посиланнями типу гостьових статей чи PBN, ви отримаєте сповіщення. Дашборд покаже актуальну кількість і співвідношення живих та втрачених посилань, do-follow та no-follow лінків, проіндексованих і непроіндексованих сторінок донорів та багато іншого. Не обов'язково додавати всі лінки самостійно. Надайте доступ вашій команді та підрядникам. Дозвольте лінкбілдерам першими знаходити та розв'язувати проблеми. Порівнюйте їх результати та винагороджуйте найкращих. Приймайте правильні рішення швидко з LinkChecker Pro. Також часто буває фейли взагалі в загальній стратегії просування з самого початку. Наприклад, можуть бути неправильно вибрані цільові ключі, як би це банально не звучало, але наприклад, ті ніші по веб-девелопменту, да, є, наприклад, ключ Web Development Companies, Company або Companies Web Development Services.
І інтент цих двох запитів різний, і видача по ним різна. Тобто, якщо ми беремо Web Development Company, то це насправді лістінги, це сервіси по типу клатча і так далі. Тобто, один певний інтент з Web Development Services, там вже ми бачимо компанії. Тобто, якщо у вас компанія, яке надає послугу, причому це стосується, це я взяв для прикладу такий високочастотний кластер, але це стосується і середньо, і низькочастотних, то помилкою буде просто заточуватися під сусідній цей кластер компаній, да, бо результату не буде, бо там рев'юшники, там сервіси з відгуками, і просто не буде результату. Да, і це для прикладу, але в цілому треба вручну передивлятися взагалі кожен кластер, які саме сайти там ранжуються. Бо від того залежить, зможете ви своїми сторінками, в залежності від того, якого вони типу, взагалі вийти у топ. Також часто буває, ну, раніше просто це працювало, да, коли ми створюємо багату кількість сторінок під інші запити, і, в принципі, виходимо по цим інші запитам у топ. Зараз так працює гірше, бо Google почав погано індексувати велику кількість сторінок, які дуже мало одна від одної відрізняються. І таким чином випливає канібалізація запитів. І зараз, якщо ви помітите, багато проєктів починають зростати вже після того, якщо ми поприбирали сторінки, склеїли в одну, вивели багато кількість запитів одного кластеру плюс-мінус на одну сторінку, і сайт починає після цього рости. Також однією з серйозних помилок є розпилення зі старту на велику кількість кластерів або регіонів просування. Зазвичай аргументом є, що нам треба почати, щоб не втрачати час. Я рекомендую все ж таки доводити певні кластери, напрямки, або якщо у вас мультирегіональне просування, певні країни до якогось певного результату, перед тим, як розширюватись і переключатись на інші кластери чи на інші країни. Наприклад, якщо це мультирегіональний сайт, ви завжди можете вилити сторінки дійсно заздалегідь, але тут мова більше про те, на що ви витрачаєте бюджет. Краще згенерувати бюджет в якусь конкретну країну або конкретний регіон і там раніше отримати результат, чим одразу розпилитись і не отримати результату ніде, по суті. Через рік чи через півтора тільки якісь певні подвижки. І ще помилкою є, коли у вас брендовий домен, і ви не плануєте його ніяк підтримувати з маркетингової точки зору. Є ніші, де це, в принципі, не так критично. Наприклад, якщо у вас сайт присвячений, не знаю, нерухомості десь під США, там досить часто використовується бренд якийсь, да, вашого продукту, і не всі сайти, які отримують велику кількість трафіку, насамперед займаються цим брендом, бо там треба робити багато кількість сторінок під багато середньочастотних і низькочастотних запитів, і, в принципі, так генерувати трафік. Але є ніші, де краще, набагато краще мати входження ключового слова в домен, ніж придумувати якийсь бренд. І якщо ви не плануєте дійсно його просувати, то ви просто втрачаєте порівняно з конкурентами, які мають якісь ключові слова в назві самої домену. Тобто ви виходить, втрачаєте на двох фронтах. Ви не можете конкурувати з тими, хто вкачує свій бренд, прокачує його, бо ви це не робите, і ви не можете конкурувати з тими, хто заточується під певні кластери ключів, які мають основний високочастотний чи просто достатньо частотний ключ у назві свого домену, бо у вас цього немає, і ви трошки програєте через це також. Отже, які рішення?
Взагалі не розпочинати проєкт без детального аналізу ніші та пошукових запитів. Аналізувати кластери, аналізуючи кластери, дивитись на інтент, а не лише цифрові показники, як то, наприклад, кількість контенту на сторінках, кількість посилань, який там ТР і так далі. Це все добре, це все теж треба дивитись, але якщо ви робите ресерч з приводу того, де взагалі вам ранжуватися і по яких запитах, то тут не треба економити час і треба зариватись достатньо глибоко і відкривати всі сайти, дивитись конкретно, що ранжується, які там посил на цих сторінках, і розуміти, які проценти відношення. Тобто є запити, по яким можуть бути там і сторінки рев'ю сайтів, і сторінки продукту. Да, але можуть бути різні відношення. Да. По одним запитам може бути 8 рев'ю, 2 продукти, по іншому 8 продуктів, 2 рев'ю. Да, і вибір, куди ви, в який топ вам потрапляти, він дуже важливий, бо якщо ви вибираєте там перший варіант, то по факту у вас не 10 місць у топі для вас, а 2. Да, ви маєте вибивати когось з тих, для кого Google виділив ці місця. І це набагато складніше, і тому це треба враховувати одразу при розробці стратегії. Далі, фокусуватись на кластерах, де в топ присутні молоді сайти, знову ж таки, це про детальний такий оверв'ю ніші кластерів. Є кластери, де, в принципі, дуже важко бути навіть якщо ви все зробите правильно, вийти молодим сайтом. І просто вам не треба фокусуватись. Це не означає, що вам треба взагалі від цих кластерів відмовитись. Мається на увазі пріоритет. Вам просто не треба спочатку на них фокусуватись, а направляти свої ресурси і капітал там, де ви можете раніше отримати результати. Зрозуміти ви це зможете тільки, коли проведете такий аналіз. І далі при мультирегіональному просуванні готувати регіональні сторінки заздалегідь, те, що я казав, але не розпилятись на них одразу. Тобто в нас деякий возраст домену ми та сторінок вже будемо напрацьовувати, але просуватися в тих кластерах, де нам потрібен наразі бюджет. Бо дійсно, ті домени, які певну кількість часу відстоювались, вони набагато легше просуваються, ніж новий домен. Звісно, можна купити домен з віком та якоюсь історією, але тут теж не вгадаєш, бо іноді щось може не сподобатись, причому ви це навіть не побачите, ви там по лінках перевірите, по веб-архіву перевірите, наче все ок. А він не лізе, да? Він чи лізе навіть гірше, ніж ліз би домен, який ви зареєстрували фактично з нуля. Отже, по цьому ми переходимо до п'ятого пункту, тобто заздалегідь готувати домени. Оптимально піднімати декілька доменів заздалегідь, дивитись просто, не будувати навіть на них ніякі лінки, просто додати туди контент, тільки впевнитися, що якість контенту вона плюс-мінус однакова, і просто дивитись, по яких доменах йдуть кращі позиції, більше ключів, вони краще підхоплюються, і потім вже, коли приймається рішення про те, щоб інвестувати певні кошти, ви вже, в принципі, розумієте, де з максимальною вирогідністю ці кошти будуть окуповуватись. Відстойний домен завжди кращий, ніж новий. Намагайтесь наперед реєструвати домени в тих нішах, де ви плануєте просуватись. Тобто це про те, щоб мислити на декілька кроків вперед. І якщо у вас є вже якісь плани по якимось нішам, які ви хочете займатися, я рекомендую вже зараз реєструвати домен, навіть якщо у вас на даний момент немає ресурсу, вже просто зараз ці домени зареєструвати, і в будь-якому випадку ви можете їх просто потім перепродати. Да? Але якщо ні, якщо ви дійсно будете потім в цю нішу заходити, у вас вже буде через якийсь певний час відстойний домен, тобто це актив, і про це треба
думати заздалегідь і ці активи створювати заздалегідь. І не заводити брендовий домен, якщо немає бюджету на маркетинг та розвиток цього бренду, з невеличкою оговоркою, що в деяких нішах не можна не заводити брендовий домен, обов'язково потрібний, але багато ніж, де можна і так, і тут треба заздалегідь подумати, чи потрібен вам бренд, да, якщо ви, наприклад, не маєте відділу маркетингу такового, да, а плануєте просуватися лише за допомогою SEO. Дякую за увагу, буду радий відповісти вам на питання. Дякую за доповідь. Було так стисло, без багато графіків, але трошки, як це, чувствується, відчувається, що воно так, не просто так все розказано. Добре, в мене є вже питання, давай зразу підемо. На які параметри орієнтуєшся при підготовці ТЗ? Мається на увазі ТЗ на контент. Так. В першу чергу орієнтуюсь на інтент і на ключові слова, на те, яка кількість тексту по нашому інтенту, саме по нашому інтенту, бо присутня у топі, бо, наприклад, якщо в топі є як рев'ю-сайти, так і продуктові, наприклад, а в нас продукт, то трошки некоректно дивитися на середнє значення кількості тексту, бо зрозуміло, що на рев'ю-сторінках його буде в рази більше. А це іноді не потрібно, да, якщо в нас там, наприклад, e-commerce. От на це треба дивитися, в принципі, в першу чергу, входження ключів в порівнянні з тим, як це відбувається у конкурентів у топі по сторінкам, і також треба мати на увазі LSI-ключі, тобто терміни, які можуть бути неочевидні з точки зору семантики, але Google буде вважати текст малоінформативним і малорозкриваючим тему, якщо цих термінів у вашому тексті просто не буде. І допомогти знайти ці терміни також допомагає сервіс Surfer SEO, який я вказував. Дякую за відповідь. Наступне. Які основні показники та параметри є у ТЗ для копірайтера? Чи вказуєш структуру, ретельно прописуєш заголовки, які важливі блоки є і так далі? Так. Я про це казав, що структуру ми проробляємо максимально конкретно, тобто заголовки прописуються так, як вони мають бути з входженням ключів, і під кожний блок ми розписуємо, скільки конкретно, тобто ми вказуємо, як і загальний об'єм тексту, такі об'єми по кожному параграфу, тобто це досить стислі рамки для когось може здатися в плані копірайтингу, да? Але ми це робимо на основі тих даних, які ми отримуємо, що ми бачимо. І коли ми проробляємо структуру, де є там 10-12 підзаголовків, ми можемо, вказуючи, де потрібно більше тексту та менше, якби направляти копірайтера дійсно написати більше тексту по тим фрагментам тексту, де в нас повинно бути більше ключів, де ми повинні використати більше LSI-термінів і так далі. І тоді менша вірогідність, що ми отримаємо не той текст, який взагалі нам потрібен в цьому кластері. Дякую за відповідь. Наступне. Чи коректно з однієї купленої на біржі статті ставити кілька посилань з різними анкорами на різні сторінки одного сайту, який просувається? Краще цього не робити або робити мінімально в тих статтях, де це логічно допускається. Тобто, якщо в нас стаття, наприклад, це ми щось оглядаємо, або стаття описує сервіс саме ваш, і його певні властивості ви можете описати, даючи посилання на декілька сторінок, то це добре. Але якщо ми кажемо в загальному плані, то краще, якщо ви поставите посилання на трастовий якийсь ресурс, який навіть не ваш, не на свій домен, ніж будете в кожному посиланні ставити по декілька лінок. Це футпринт, і
Просто хтось може подивитися, якщо ви в якійсь конкурентній ніші, хтось може на це подивитися, потім написати жалобу, і вам за це прилетить. Тому, бо це явно вказує на те, що посилання куплене. Тому тут треба обережно. Дякую за відповідь. Наступне, ти робив тест на багаторівневий лінкбілдинг. Багато хто каже, що це не працює і в один рівень набагато краще. Дивлячись на те, на що ми витрачаємо ресурс в плані тої лінки, яку ми прокачуємо. Бо багато хто робить так. От він поставив там 50 силок, він думає, ок, оці якісні, я в них не буду вже вкладатися, бо вони якісні. А оці малоякісні, я їх ще другим тайером прокачаю. І це трошки неправильно, бо якщо лінка неякісна, вона навіть з другим тайером може лишитися неякісною. І ви просто свої ресурси вкинули нікуди. Прокачувати треба якісні лінки ще більше, бо особливо, якщо по цій сторінці є якась видимість і почався якийсь трафік, ви можете просто ще більше трафіку отримати, якщо ви цю сторінку прокачуєте. І якщо ви отримаєте в кінці переходи на свій сайт, то це дуже якісна лінка для Google, в першу чергу. Треба сказати, що такі статті затачуються поодинче запити, і вони і має смисл їх ще утричем качати, щоб вони стали в топ, і вони ще й можуть і заявки, і ліди, і конверсії генерить, помімо. Так. Добре, дякую. Скільки часу давати SEO-спеціалісту на реалізацію його стратегії? Як формується KPI? На реалізацію в плані, я так розумію, до результату. Так, скільки давати часу спеціалісту показати якийсь результат? Ну, це дуже залежить від ніші, але KPI можна поставити завжди хоч на щось. Наприклад, це може бути KPI на якісь результати вже там через 2-3 місяці, але цими результатами можна вважати те, що з'являться там в Search Console якісь певні ключі. Це теж KPI, і це, тобто, не чекати, коли там от нам треба розрахувати, що це через 9 місяців в нас буде трафік, а в нас його немає, і ми тільки через 8 місяців, ой, в нас нема трафік. Якщо ви розподілите KPI, щоб вони були плавні, да, то перші ключі там через там певну кількість тижнів, певні сторінки в індексі, ви раніше побачите, що якщо щось йде не так, що воно йде не так, і зможете скоригувати. Дякую за відповідь. Наступне. Наскільки текст може бути неунікальний в рамках сайту? Є опис одного і того ж сервісу чи продукту, наприклад? Так, одразу скажу, що якщо ми кажемо про e-commerce і про сторінки опису продукту, то тут це окей. Тексти не будуть повністю унікальні, вони не можуть такими бути в принципі, бо опис продукту він складається з певних термінів, які просто звідти не викинеш. Але тут ви розумієте, тут ви граєте в ту ж саму гру, що й ваші конкуренти. В них так само. Да? Але якщо ми кажемо про сторінки, де є багато тексту, і де, наприклад, у конкурентів все пропрацьовано чітко, а ви тут сідаєте в лужу з контентом, то це зовсім інша історія. Зараз я підніму столик, то цілий день. Так, дякую за відповідь. При замовленні прес-релізів текст однаковий на всіх сайтах, на сайтах. Наскільки це погано? Ну, дивіться, якщо ви так домовилися зі старту, да? Ну, буває, що ви публікуєте прес-реліз, але ви майстра декілька сайтів, і він вам пропонує, наприклад, там розшарити цей прес-реліз по декільком сайтам. То, в принципі, це можна робити, але я раджу в таких випадках ставити посилання, тобто вибирати один з цих прес-релізів як перше джерело, і крім вашої лінки, яка дублюється з текстом, ще ставити лінку на перше джерело, що ось звідси взята ця інформація. А взагалі одні ті ж тексти використовувати я не рекомендую. Угу.
Дякую за відповідь. Як швидко індексувати зовнішні посилання? Ну, є сервіси з індексування посилань. Можна їх використовувати, можна знову ж таки другим таєром через автоматичні прогони, просто коли ви там наставили лінок, берете якийсь камент з цими лінками, да, і публікуєте його на декількох сайтах, який з них попадає в індекс, і автоматично індексує лінки, які ви там прописали. Але працюють сервіси. Тобто, розумієте, якщо лінка вона взагалі не якісна, то вона ніяк не попаде в індекс, якби ви її туди не заганяли. Я рекомендую навіть... Кажу, чи попаде та вилетить? Да. Тобто, якщо вашу лінку треба от прям заштовхувати в індекс, то може її взагалі не треба туди заштовхувати, вона туди не потрапляє, бо вона не якісна. Може просто треба переглянути і такі посилання і не ставити взагалі. Угу. Дякую. Наступне питання. Чи використовуєш ти AI-контент? Так. Але діють всі ті правила, що я казав. Сказати про ситуацію, не казати нішу, підводні камні з цим AI-контентом, як робити насправді, щоб було норм. Ви повинні розуміти, що той контент, який генерується, він все одно генерується на тому, що бот вже прочитав в інтернеті. Тобто це у будь-якому випадку, навіть якщо сервіс позиціонує, що він генерує якби новий контент, це в будь-якому випадку рерайт. І в будь-якому випадку цей контент ще треба віддавати, щоб його коригували. Тоді так. Просто контент-менеджер, у якого є сервіс з генерування контенту, він може, підправляючи цей контент, просто буде якби копірайтером, який генерує там не 20 тисяч слів в місяць, а 100 тисяч. Бо в нього є своя тула, але по факту він її все одно модерує. Угу. Дякую за відповідь. І тут ще питання. Я правильно розумію, що під структуризацію контенту вже закладається воронка? Якщо так, чи лінкується вона з внутрішнім контентом, чи зовнішнім, чи щось інше? Підходить дана схема для каталогів магазина? Це, напевно, про контент. Я зрозумів, да. Воронка, напевно, коли маркетингова послідовність, наприклад, як наш команд контрол генерує. Я так розумію, коли контент проробляється ще з маркетингової точки зору, в плані того, які там заголовки і так далі, правильно? Перелінковка вона по-любому повинна бути деревовидна та кругова. А якщо контент пропрацьовує з маркетингової точки зору, то це теж добре, це навіть краще трошки, бо такий пропрацьований контент він може вплинути на поведінкові фактори, тобто людина просто більше буде затримуватись на сторінках або виконувати якісь call to action дії, там клікати на підписку і так далі. Тому маркетинговий контент, звісно, виграє у просто SEO-шному. Так. Пам'ятаєш, коли там на структура робилась, як ти казав, там годину, дві, три чи півдня. Зараз у нас структура генерується за скільки? За 5 минут любий кластер, а потім все рівно треба сідати і продумувати зв'язку під інтент запросу, бо далі немає сенсу просто в тій структурі. Угу. Да. Окей. Для мані-сайтів і для реальних користувачів, які техніки та результати? Я не знаю, що мають на увазі, таке питання. Для реальних користувачів, повертаючись до попереднього питання, краще проробляти сторінку відповідно, тобто з маркетингової точки зору. Тобто ми спочатку дивимося, як сторінка, як її оформити з точки зору SEO, щоб всі ключові слова, які нам потрібні, там були, щоб заголовки
такі, як були, але потім це краще, якщо сторінка ще доробиться маркетологом, і якісь заголовки будуть дописані, але для людини це набагато краще. От, дякую за відповідь. Питання, яким сервісом перевіряєте унікальність текстів до одного до їх публікації? Ну, коли, наприклад, там пишеться 20 текстів по одній тій же ніші. Є багато сервісів, вони, в принципі, всі плюс-мінус однаково працюють, бо це не складна операція з точки зору програмування, коли вам потрібно от конкретні тексти, да, тобто ви не шукаєте не унікальні тексти по всьому інтернету, а просто зрівнюєте два тексти, тому запит порівняти два тексти між собою, я впевнений, що всі 7 результатів, там 10, вони будуть норм. Окей. Там, да. Питання, примусова індексація не буде футпринтом? Я так маю на увазі лінок. Ну, примусово індексується, я ж кажу, лінки, які і так не досить якісні. Тобто, ні, не буде. Це як TR2, я просто він не дуже такий суперякісний. Не суперякісний TR2, не суперякісні лінки. Так. Тут питають $200 за текст. Це багато чи норм? Ну, залежить від об'єму цього тексту. Залишить від ціни за слово і хто його написав, не native. Я тут від себе додав би, якщо, наприклад, брати наш, це смішно звучить, наприклад, коли сам себе ловиш на мислі, на що... думці. Текст може бути 20, там, 30, 40 доларів за 1000 слів. А інколи, наприклад, ми беремо нейтіва для написання сторінки конверсіонної для сайту, і може бути $150 за 1000 слів. І також має сенс, бо ця сторінка буде конвертити. Так що, ну, тут мало чи немало, треба дивитися по задачі. Угу. Так, питання, лінки. Лінки з англомовного сайту на німецький можна робити, чи краще не ризикувати? В принципі, в деяких випадках можна. Дивлячись на те, як ви цю лінку обігруєте. Якщо це, наприклад, якийсь типу видуманий чи невидуманий інфоповод, і це брендова лінка, то тут мова не так важливо. Звісно, якщо це анкорна лінка, не потрібна. Але якщо просто якась стаття про компанію, там про бренд, да, і там є ссылка на цей бренд, сайт не німецький, а сама стаття на англійській, то це в принципі нормально. Mm-hmm. Якщо брати той кейс, який ти розглядав, кейс тімліда по iGaming сайту афіліатному. Mm-hmm. Який ключовий фактор вообще, як з нуля зробити там 5-7 тисяч гемблінгового трафіку в сутки? Що найважливіше в цій ситуації? Найважливіше, по-перше, скрупульозно пропрацьовувати свої сторінки і структуру, не поспішати з виливом великої кількості сторінок, якщо вони не пропрацьовані, бо коли виливається велика кількість сторінок, є тонкий контент, вони мало унікальні по відношенню одна до одної, і ці сторінки або погано індексуються, або проіндексувались, потім випали з індексу, то це взагалі на сайт дуже погано впливає, і він починає набагато повільніше зростати. І ці лінки потім дуже важко знову індексувати. Вони індексуються, але вони потім набагато важче при одних і тих же самих витратах ресурсних, там, людських і фінансових, вони набагато важче далі йдуть. Тому от, я думаю, це, що все пропрацьовувати досить так обережно, степ-бай-степ. Я думаю, це було ключове. Окей. І в тому ж кейсі треба сказати, що клієнт дуже крутий. І... Да, да. Таких не дуже багато, які максимально
в темі, в проєкті і так далі. І це дуже класна синергія. У нас наша практика показує, якщо клієнт париться проєктом, то все виходить по-любому. Так що, добре, дякую тобі за відповіді на питання, за те, що підготувався, за те, що перший раз виступив українською, за це окремий респект. Ще по пару хвилин я розкажу про нашу банку. Я дивлюсь, наша банка потрошку поповнюється. Наша банка на захід, з якої ми розподілимо на різні фонди. І давайте якось піднажмем. І я хочу сказати окреме дякую таким людям, як Єгор Швалюк. 1000 гривень задонатив, дякую. Іван Винницький, 1000 гривень задонатив, дякую. Дарина Щур, 1500 гривень задонатила, дякую. Михайло Наумкін, 2000 гривень задонатила, дякую. Дмитро, 1500 гривень. Михайло Никитський, 1158 гривень, дякую. Від двох котиків, який платив не з моно, теж по 1000 гривень. Всім дякую. Давайте зробимо цю банку, закинемо, підтримуємо ЗСУ і зробимо якийсь мінімальний внесок з нашої конференції. Дякую тобі ще раз, Андрій. Ми готуємо наступного доповідача. Залишайтесь з нами.